вчинив ДТП і втік у Володимирці. Розшукують винуватця аварії. ДТП трапилось 17 липня на перехресті. Водій Тойоти їхав на великій швидкості і не пропустив таксі. Внаслідок зіткнення з вазівкою кермувальник останньої отримав важкі травми. За життя 39-річного чоловіка боролися медики, але наступного дня він помер. Водій позашляховика з місця ДТП втік, його розшукують поліцейські. Водій позашляховика із місця пригоди втік. Відповідно до вилучених документів у салоні, ним може бути 29-річний місцевий житель. Його наразі розшукують. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обидва транспортні засоби вилучені та поміщені на спецмайданчик.